і помічника голови Державної прикордонної служби України. Ми будемо говорити про взаємодію Держприкордонслужби з взаємодію служби з ЄС у питаннях технічного посилення кордону України. Ladies and gentlemen, I'm delighted to invite here our new speaker, Mr. Sergei Astahov, the colonel and the assistant to the head of the State Border Guard Service of Ukraine. We will speak on the subject how EU can help Ukraine in fostering and strengthening of the of our borders. Прошу, вітаємо Сергія Астахова. Доброго дня, шановні колеги. Ну, інформаційний привід для нашої сьогоднішньої зустрічі, він занадто актуальний для нашої країни, тому що останні роки ми дуже плідно співпрацюємо з Європейським Союзом в плані залучення міжнародної технічної допомоги для посилення українського кордону. Але, на жаль, учора українські ЗМІ поширили вислів голови представництва Європейського Союзу в Україні пана Яна Томбінського стосовно нібито неефективності витрачання допомоги Європейського Союзу для облаштування державного кордону України. Нам так здається, те, що ми бачили в інформаційних повідомленнях, що, скоріше за всього, відбувся некоректний переклад його слів, або дехто з журналістів українських просто неправильно зрозумів шановного пана посла. Тому, враховуючи суспільний інтерес до важливого для України питання міжнародної технічної допомоги, враховуючи те, що ми з великою повагою ставимось до і шановного пана посла, і до взагалі цього процесу багаторічного співпраці з Європейським Союзом, як, до речі, і до інших міжнародних державних і благодійних установ світу, з метою правильного розуміння стану співпраці Держприкордонслужби з Європейським співтовариством, Державна прикордонна служба вважає за потрібним довести до громадськості наступне. Починаючи з 2003 року, прикордонне відомство України перебуває на шляху перетворення з військового формування у правоохоронний орган європейського зразка. Це в першу чергу стосується концепції розвитку Державної прикордонної служби, концепції інтегрованого управління кордоном, які розроблялися та погоджувалися із активним залученням незалежних експертів, в тому числі європейських, у рамках реалізації спільних з Європейським Союзом проєктів міжнародної технічної допомоги, експертів місії ЄОБАМ з надання прикордонної допомоги країнам України та Молдові, а також в рамках співробітництва з Європейською агенцією з питань зовнішніх кордонів Frontex зі штаб-квартирою у Варшаві. Запропонованими стандартами кінцевої мети розвитку Державної прикордонної служби має стати створення професійного правоохоронного органу поліцейського типу за європейськими стандартами. У рамках програми технічної допомоги прикордонної службі співробітництво зі структурами Європейського Союзу тривають приблизно 10 років. В основному допомога надавалася за програмами ТАСІС, мається на увазі технічна підтримка країнам СНД, і вона тривала до 2006 року. ENPI – це Європейський інструмент сусідства та партнерства, та Східне партнерство. Десятки мільйонів євро, про які згадував високоповажний пан посол, знайшли своє відображення у передачі впродовж 2004-2013 років від європейської сторони до прикордонних підрозділів виключно обладнання на суму трохи більше 30 мільйонів євро. А саме, це патрульні автомобілі високої прохідності, квадроцикли, вантажні автомобілі 190 одиниць, мобільні та переносні прилади тепловізійного спостереження 340 одиниць, радіостанції 346 одиниць, прилади паспортного контролю 648 комплектів. Абсолютна більшість цього обладнання надходила в 2004-2009 роках. Обладнання, що передавалося прикордонним підрозділам,
мало суто поліцейський варіант застосування та нелетальний характер дії, спрямований в першу чергу на запобігання та профілактику правопорушення, але не на відбиття збройного вторгнення. Обладнання розподілялося на всі ділянки кордону за пропорційним принципом. Разом з тим зберігався принцип маневрування засобами, виходячи з конкретних ситуацій та наявних загроз на кордоні. Хочемо навести деякі приклади позитивного співробітництва. Упродовж 2010-2013 років за сприяння та фінансової допомоги Європейської комісії, яка була в еквіваленті 8,5 мільйонів євро, створено 7 сучасних пунктів тимчасового тримання осіб, затриманих в адміністративному порядку в прикордонних загонах та на кордоні з Європейським Союзом, та 2 додатково на кордоні з Російською Федерацією. Триває з 2012 року спільна ініціатива з покращення інфраструктури прикордонних підрозділів на українсько-польському кордоні. Бюджет проєкту складає 8,8 мільйонів євро з українським співфінансуванням. Прошу це теж врахувати. Підбір виконавців, виконання робіт, аудит та моніторинг проводиться із дотриманням європейських процедур та залученням європейських експертів. Зауважень до роботи Державної прикордонної служби не виникало. Сьогодні Україна переживає дуже непрості часи. Іноді лунають звинувачення в неправильному використанні цієї міжнародної допомоги, яка спрямована була на розвиток Державної прикордонної служби як правоохоронного органу. Це питання дискусійне, потребує окремого аналізу та обговорення. Якщо буде час і суспільний попит, ми до цього питання окремо пізніше повернемось, коли у нас буде порядок і лад на державному кордоні. Проте, ще раз підкреслюю, що придбання обладнання з такого, скажімо, неширокого спектру пояснюється позицією наших європейських партнерів розвивати в Україні суто правоохоронну складову не мілітарного прикордонного відомства та обмеженнями, які накладаються Європейською комісією на такого виду проєкти. Доречно буду нагадати, що усі питання, пов'язані із складанням технічної специфікації на обладнання, проведення конкурсних торгів, вибором та оголошенням переможців, спостереженням за дотриманням переможцями умов контрактів на постачання обладнання, його встановлення, гарантійне і післягарантійне обслуговування проводилися європейськими експертами за європейськими процедурами із загальною консультацією та поясненнями Держприкордонної служби. Хочемо ще раз наголосити, що жодного євроценту за вказаний період на потреби підвищення безпеки кордону прикордонному відомству від структур Європейського Союзу не перераховувалось. Проте ефективність використання переданого обладнання підлягала постійним аудиторським перевіркам як з боку моніторингових інституцій Європейського Союзу, так і з боку Рахункової палати України та Держфінінспекції України. Єдиним випадком передачі коштів на потреби управління кордонами є переведення 2 траншів за програмою спекторальної бюджетної підтримки, що відбулося в грудні 2013 року та в квітні 2014 року. Наразі кошти знаходяться на рахунках Державного казначейства України та очікують завершення внутрішньодержавних процедур щодо їх використання. Отже, оцінювати їх ефективність використання занадто рано. Наприкінці свого виступу хочу зазначити, що починаючи з 2004 року посли Європейського Союзу в Україні пани Боук, Тейшера та чинний глава представництва пан Ян Томбінський завжди вітали рівень співпраці
з Державною прикордонною службою у сфері забезпечення прикордонної безпеки. Відмічали його як приклад побудови партнерських стосунків з українською державою, українськими державними установами та організаціями, та відзначали прикордонну службу як прогнозованого, стабільного та прозорого партнера. Більш того, остання зустріч керівництва Держприкордонслужби з головою представництва ЄС в Україні, яка відбулася трохи більше 2 місяців тому, жодних нарікань на ефективність використання європейської допомоги не викликала і такі питання не порушувалися. Щодо перспективи співробітництва. В Україні перераховані 2 транші на потреби управління кордонами. Державна прикордонна служба України розраховує на отримання 21 мільйона євро. Згідно з умов, допомога може бути використана для прискорення проведення прикордонних процедур, тобто обладнання пунктів пропуску приладами паспортного контролю, біометричними сканерами тощо. Підвищення мобільності прикордонних підрозділів, яке може бути забезпечено використанням патрульних автомобілів та вертольотів. Та спостереження, мається на увазі залучення до служби тепловізійної техніки малих безпілотних літальних апаратів. Але це перспектива. Наразі тривають переговори щодо виділення близько 7,6 мільйонів євро за принципом швидкої допомоги для закупівлі переносних тепловізорів, патрульних автомобілів та мікроавтобусів. Тому з високою повагою, ставлячись до співпраці з нашими європейськими партнерами, ми вирішили надати громадськості, в тому числі міжнародній, найбільш повну інформацію щодо європейської допомоги Україні. Дякую за увагу. Дякую, пане Сергію, за питання, колеги. Доброго дня, Богдана Костюк, Радіо Свобода. Пане Сергій, все ж таки трошки прохання про східний кордон наш розповісти. Наприклад, Рада нацбезпеки та оборони погодилася з тим, що українсько-російську ділянку державного кордону треба укріплювати. У цьому зв'язку, якою бачить цю ділянку кордону прикордонна служба з професійної точки зору? І таке питання до вас, чи ви згодні з необхідністю, чи ви підтримуєте ідею очільника Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського щодо побудови стіни між Україною і Росією на кордоні? Дякую. Ну, ми вважаємо, що поки що рано обговорювати питання, яким чином там контролювати кордон. Спочатку треба його повернути під контроль української влади. Тобто, дійсно, зараз є проблема велика, про яку ми неодноразово попереджали, що кордон треба було вже негайно, місяця 2 тому, організувати його оборону разом з Збройними силами, Національною гвардією та прикордонною службою. Останнім часом таке дійсно відбувається. Тобто, поєднавши зусилля 3 силових структур, ми намагаємось повернути контроль над державним кордоном України. Проблема є, вона ще остаточно не вирішена, але фактично щодня ці силові структури з баяни, крок за кроком, беруть державний кордон під свій контроль. Що стосується ініціативи, яка виникла на місці, то вона дуже інтересна, вона перспективна. На даний час реалізувати її дуже складно. Фактично, напевно, на тих ділянках, які зараз фактично кожного дня під обстрілом і не тільки випадковим стрілецької зброї якихось там злочинців-терористів, під обстрілом мінометним, гарматним. Це реальна лінія фронту. Треба бути реалістом, тверезо дивитися на те, що відбувається. Треба повернути там владу України на кордон. Як тільки це буде зроблено, можна говорити про якісь ініціативи. Це перше. Ну і мені здається, що та сума грошей, яка була озвучена, вона буде в десятки, як мінімум в десятки разів збільшена, тому що нереально. Я точно знаю, що на ділянці Ізраїля з Палестиною озвучена була ділянка кордону та приблизно 2,5 рази менше. Будується вже така стіна 10 років. Вона ще не закінчена, там
витрачені баснословні кошти, і чи готова Україна на даному етапі зробити саме отакий от крок і знайти таке фінансування, ну, є певні сумніви. Тобто спочатку треба військовим способом вийти на кордон, зафіксувати його як українську територію, а потім потрохи будемо розвивати і удосконалювати систему його охорони. Дякую. Колеги, ще запитання, будь ласка. Можливо, у вас є якась оперативна інформація, що зараз відбувається на кордонах, і от ви говорили там про різне оснащення їх. У зв'язку з такою ситуацією, яка є зараз, можливо, все-таки іншого оснащення потребують кордони? Чи це... Звичайно, потребує. Якщо у нас відкриті бойові дії, то нам потрібна зовсім інша техніка і озброєння. І, можливо, є сенс згадувати про те оснащення, яке було у прикордонних військ. Але це був загальнодержавний курс на європейську інтеграцію. Це були вимоги українського законодавства по перетворенню прикордонних військ в прикордонну службу, правоохоронний орган. Це була підтримка і напрацювання певних, я перераховував, яких європейських і не тільки європейських проєктів по забезпеченню, по допомогі прикордонному відомству. Ще раз підкреслюю, як правоохоронного органу, ніяк не мілітарного, як правоохоронного. І от на даному етапі перебудувати те, що обговорювалося під час переговорів, напрацьовувалося і проводилися певні засідання комісій, моніторинг, і решта, величезна купа справ, яка навколо цього була, роками опрацьована в Європейському Союзі, і зараз отак от негайно перевести все це на військовий лад, ну, це фактично нереально. Тобто вони реалізують зараз те, що опрацьовувалося попередніми роками, останні 5-7, а взагалі ця робота починалася ще в середині 90-х років. Ну, ця ніч, навіть доба, на кордоні пройшла більш-менш спокійно, наскільки це можна казати в умовах постійних нападів на прикордонні підрозділи. Але масованого обстрілу не було, проривів через державний кордон не відбулося, тому ми вже вважаємо це позитивом. Що стосується накопичення бандформувань, невідомих військових формувань на території Російської Федерації в безпосередній близькості до українського кордону. Так, у нас така інформація є, ми відслідковуємо, готові разом з Збройними силами та Національної гвардії рішуче пресікати це, але поки ми готуємо. Тобто ми удосконалюємо систему оборони державного кордону. І на тих ділянках, де у нас, не таких вже значних, де у нас немає можливості повністю контролювати, ми вдосконалюємо систему охорони і оборони. Чи є ще запитання, колеги? Пане Сергію, від Українського кризового медіа-центру ще запитання. Враховуючи про те, що сьогодні вже відкрито говорять політики різних країн високого рівня, в тому числі європейські, у нас сьогодні зранку були політика високого рівня з Литовської Республіки, вони говорять, що в Україні не йде мова про просто про військовий конфлікт, це насправді повноцінне військове вторгнення Росії в Україну. Так? Тобто, враховуючи, що вже навіть Європа прийняла цей факт і решта світу, чи можемо ми розраховувати на допомогу з боку Європейського Союзу не просто як на укріплення правоохоронних елементів, так? А для того, щоб відбити оце от масштабне військове вторгнення з боку Росії? Ми на це дуже сподіваємось. Я знаю, що і на рівні Міністерства закордонних справ, і нашої державної прикордонної служби вже відбулося декілька таких дуже плідних зустрічей. Вони мають своє продовження найближчим часом на вищому рівні. Ми сподіваємось, розраховуємо на те, що все ж таки буде скоригована оця от міжнародна допомога. І вона буде носити більш оборонний захист. Те, що на даному етапі реалізовувалося, ви ж те, про що я казав, тобто воно розраховано було на правоохоронний орган, воно опрацьовувалося роками.
і зупинити і миттєво перебудувати цю систему постачання, проведені торги в Європейському Союзі, зроблені певні закупівлі, щось укладається, якісь угоди. Тобто отак от негайно все це призупинити і сказати, що нам вже це не потрібно, а потрібно оце, треба проводити таку дуже плідну роботу, і це ціла процедура. А нам дійсно зараз негайно потрібні, ми якщо не кажемо про бронівики, то будемо казати про патрульні автомобілі, які захищені хоча б елементарною броньою. Нам потрібна стрілецька зброя, нам не вистачає бронежилетів, нам не вистачає інших засобів, як індивідуальної, так і колективного захисту. І все це щось налагоджено вже производство в Україні, а щось треба дійсно більш якісне закупати або просити, щоб нам надали таку допомогу в інших країнах. І тоді ще одне запитання. Сьогодні зранку було багато інформації про реалізацію мирного плану президента, але основним елементом цього плану є перекриття держкордону, так? Тому що це великий ризик. Коли ми призупиняємо вогонь з української сторони, є великий ризик, що якраз цим скористається протилежна сторона. Тобто вас, як експерта, хочу запитати, наскільки от реально перекрити кордони? Прокоментуйте. Поняття «перекрити кордон» воно занадто широке. Тобто, спочатку треба вийти на нього, закріпитися, яким чином це і інша справа, поновити роботу наших пунктів пропуску. Ті, хто склав зброю або не був ідентифікований як терорист, бандит, злочинець, їх можна, і вони бажають виїхати в Російську Федерацію, з різних абсолютно причин. Вони мають виїхати з території України, а на решті території вже поновляти українську владу і правоохоронним методом там наводити владу. Дякую, пане Сергій. Колеги, чи є ще запитання? Останнє запитання у нас. Как вот ситуация, когда-то было сообщение о том, что разрешили применять авиацию по этим колоннам, вот как взаимодействие с авиацией у вас происходит? Есть ли помощь? Це не зовсім до нас питання, ви же фіксируєте на тому, когда прорив какой-то, ви же первую інформацію получаєте. Я зрозумів ваше запитання як взаємодію українських силовиків, залучення авіації, правильно? Правильно. Останні два тижні було проведено низку достатньо ефективних локальних операцій по звуженню цієї дирки, яка у нас прориву фронту, скажімо так, відбулася на сході, і в тому числі залучалися і авіація, і бойові вертольоти, і вони показали свою ефективність. Дякую, пане Сергію, дякую, що побували у нас тут. Сподіваюся бачити вас невдовзі знову на розмові. Колеги, дякую, чекайте наступного спікера на 13:30.